Вітаю вас в ефірі телеканалу «Скіфія. Підсумок інформаційної доби». В студії для вас працює ведуча Тетяна Яременко. І головні теми такі. В самому центрі міста на перехресті проспекту Ушакова з вулицю Маяковського сталося ДТП. Одна людина загинула. З 1 грудня створено мобільні робочі групи для здійснення виїздів за місцем проживання боржників аліментів. Два нових реанімобілі отримав обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Колекція Херсонського художнього музею поповнилась трьома новими іконами. Вони представлені в експозиції «Моя молитва, нехай лине». Далі про це та інше детальніше. До єдиного центру 102 поліції Херсонщини надійшло повідомлення, що на перехресті проспекту Ушакова з вулицею Маяковського сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. На місце ДТП виїхали слідчо-оперативна група та керівництво Херсонського відділу поліції, працівники слідчого управління обласного главку поліції та управління патрульної поліції в місті Херсоні. Поліцейські попередньо встановили, що водій мікроавтобуса «Мерседес Віто», рухаючись по проспекту Ушакова на перехресті з вулицею Маяковського, намагався виконати розворот, після чого на мікроавтобус здійснив наїзд легковий автомобіль «Нісан». В результаті ДТП на місці пригоди загинула пасажир мікроавтобуса. Ще одна жінка з тілесними ушкодженнями була доставлена до лікарні. Попередня правова кваліфікація події, частина 2, стаття 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Встановлюються всі обставини пригоди. Наразі слідчий якраз документує факт ДТП, і ми з'ясовуємо напрямок руху транспортних засобів. Ми також залучили експерта автотехніка і наразі працюємо над цим, встановлюємо. Внаслідок аварії 27-річна херсонка потрапила до реанімаційного відділення обласної клінічної лікарні. Її прооперовано і наразі стан постраждалої стабільний, середньої важкості. Позавчорашня аварія, около 16:00 поступила пацієнтка в тяжкому стані. Тяжесть стану була обусловлена сочетаною травмою, травматичним шоком. На сьогоднішній день стан вона в середній степені тяжкості, вона в сознанні, повністю адекватна. Проводимо після шокові мероприятия, з яких потихоньку і шок, вона потихоньку виходить. Надіємося, що все буде добре. Всі життєво важливі функції на сьогоднішній момент, вони скоригіровані. Просто ми закріпляємо успіх і дивимося по состоянию. Якщо все буде добре, завтрашньому утру, я думаю, завтра ми перейдемо в соматичне відділення. Аліна Мокляк, Світлана Піцан, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». У листопаді президент України оголосив 2018 рік роком реалізації правопросвітницького проекту «Я маю право». Одним із напрямків його реалізації є проект «Чужих дітей не буває». Незабаром імена тих, хто забув про свою дитину, стануть відомі усій Україні. Їх внесуть у відкритий реєстр злісних неплатників аліментів. І вже з 1 грудня створено мобільні робочі групи для здійснення виїздів за місцем проживання боржників аліментів. Наші журналісти також поїхали у перший такий рейд. Давайте подивимось, як це було. Десятки закритих дверей та сотні листів із вимогою згадати про своїх дітей. Кримінальні провадження щодо неплатників аліментів України – це рідкість. Засудження – ще більша рідкість. Зазвичай вони уникають відповідальності. Заборгованості з виплат аліментів на Херсонщині часто сягають сотень тисяч гривень. Змінити ситуацію має реформа Мін'юсту. З початку грудня створені мобільні групи для здійснення виїздів за місцем проживання боржників аліментів. Та на контакт гори батьки йдуть неохоче. Пішли описувати ваше імущество. Виконавча служба, державний виконавець. Ви знаєте, що у вас заборгованість по сплаті аліментів? 20 950. Я твоєго дитину не бачу. Я не знаю, де ваша дитина. Є рішення суду, згідно якого ви повинні сплачувати аліменти. Все, розбігаємося. Надайте, будь ласка, пояснення несплати аліментів. Статистика лякає. Кожен 30-й житель Херсонської області є платником аліментів. Нове законодавство має посилити законні заходи щодо невідповідальних батьків. Юристи кажуть, давити на совість метод нерезультативний. Треба переходити до жорстких та дієвих методів. Один з них – арешт майна.
Подождите, я что, за этого, блин, придурка? Я должна отдавать свой телевизор? Вы тут проживаете на каких местах? Потому что тоже все, бачите, вляпалась. Данный час, где должник находится? На роботу поїхав. Ось його перед вами тільки що поїхав. На роботу куди? Він, я з ним поругалася, він не візьме від мене трубку. Де нам його знайти? Давайте номер телефону, я сама позвоню. Нова дружина неплатника аліментів не розуміє, чому має віддавати майно родини. Та за законом на сплату боргу їм дали достатньо часу. У цього боржника вилучили мікрохвильовку, телевізор та дрель. Після оцінки майна воно буде передане на реалізацію шляхом проведення електронних торгів, а гроші передадуть на рахунки дітей. Цікаво, що більшість боржників мають фінансові можливості заплатити. Наприклад, один із боржників живе у цьому невеличкому будинку. Він винен своїй дитині близько 120 тисяч гривень. Проєкт «Чужих дітей не буває» працює, адже наступного дня один з боржників сплатив 129 тисяч боргу. Два нових реанімобілі отримав обласний територіальний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Карети швидкої допомоги оснащені за останнім словом медичної техніки і транспортуватимуть найтяжчих пацієнтів. Нові реанімобілі мають все необхідне для порятунку життя – апарат штучного дихання, дефібрилятор-монітор, електрокардіограф, шприцевий насос для анестезії. Також обладнані кисневими балонами, зволожувачем та підігрівом кисню. Усе оснащення відповідає технічному регламенту. Є все для транспортування пацієнтів з гострим інфарктом міокарда та іншими складними патологіями. Це автомобіль типу Б, який дозволяє проводити як діагностику різних захворювань, так і проводити необхідне лікування під час транспортування хворого і забезпечити нормальну доставку хворого до лікувального закладу. Даний автомобіль оснащений, і це входить в базу комплектації цього автомобіля, таким обладнанням, як дефібрилятор, який дозволяє реанімувати хворого. Це система для крапельного введення ліків, це інфузомат так називаємо. Кардіографи, електровідсоси, системи для підігріву розчинів – це все потрібно для того, щоб надавати кваліфіковану екстрену медичну допомогу хворому, який знаходиться в цьому автомобілі. Тобто це міні-лікувальний заклад на колесах. Цими автомобілями будуть доставляти хворих із віддалених районів до Херсона. Завдяки новим реанімобілям, зазначає головний лікар обласного територіального центру екстреної медичної допомоги, тепер є змога швидше доїжджати до місця виклику і, найголовніше, правильно госпіталізувати пацієнтів. Придбання цих автомобілів дасть можливість покращити якість надання екстреної медичної допомоги, тому що на теперішній час парк автомобільний складає 107 автомобілів, з яких 68% – це автомобілі більше 10 років пробігу. На таких автомобілях з тим обладнанням, що є, надавати сучасну екстрену медичну допомогу практично неможливо. Тому придбання цих автомобілів дасть в найкоротші 3 роки, я вважаю, це найкоротші, тому що велика сума покращити якість надання екстреної медичної допомоги. В автопарку Центру екстреної медичної допомоги такого класу автомобілів вже 42. Необхідно ще замінити 40 реанімобілів. Про переваги новенької карети швидкої допомоги говорять і водії. Машини приблизно такого рівня у нас є, Peugeot, але вони вже трохи, як говориться, устарели. Це більш свіже обладнання. І само слово «нова машина» вже говорить само за себе. Нова, надіжна, безвідказна. Вартість двох новеньких машин – 4 мільйони 400 тисяч гривень. Оновлення автопарку відбувається у рамках проєкту Державного фонду регіонального розвитку «Екстрена медична допомога». У 2018 і 2019 планується закупити ще 4 реанімобілі. Оля Швидка, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Наближається Новий рік і всі вже починають готуватись до свят. Торговельні мережі заповнені новорічними прикрасами, гірляндами, піротехнічними виробами. І як правильно обрати феєрверк або гірлянду, щоб свято не закінчилось бідою? Більше в сюжеті Світлани Підсан.
Головна гостя в новорічну ніч – ялинка, прикрашена яскравими іграшками, шарами, гірляндами. Фахівці управління захисту споживачів зазначають, що під час купівлі живої ялинки потрібно звертати увагу на наявність чіпу. Це свідчить про законність виробки і продаж таких ялинок. Покупая натуральне дерево, ми повинні обов'язково звернути увагу на наличие чіпа, який відповідним образом прикріплен к ветке, к самому дереву, да, і свідчить про законності происхождения данного товара. Также хочу вам сказать то, что покупая новогоднее дерево, как правило, цена зависит от высоты данного дерева. Вот тут важно обратить внимание на то, поверены ли средства измерительной техники, которым пользуется продавец. Окремі вимоги висуваються до штучних ялинок. Вони не повинні мати будь-якого хімічного запаху, зламаний гілочок тощо. Маркировка является самым ключевым фактором при приобретении любого товара, не только новогоднего. Обязательно должен быть указан производитель, либо субъект хозяйствования, который ввел в оборот данный продукт. Обязательно должна быть дата изготовления, назначение, нормативная документация, в соответствии с которыми была произведена та или иная продукция. Купуючи ялинкові іграшки, кульки, фахівці радять звертати увагу на те, що прикраси були без тріщин, цілими, не мали специфічних запаху, а фарба не залишалась на руках. І особлива увага до електричних гірлянд. Із відібраних гірлянд, за результатами лабораторних досліджень, жодна не відповідає вимогам технічної безпеки. Перше, що дивимося, маркировка на продукті. Определяемся, кто производитель. Без этого даже можно не смотреть на красоту. Нет маркировки, рекомендую отказаться от приобретения данного продукции. На что следует обратить внимание? От первой лампочки до вилки должно быть при наружной, если это гирлянда наружная, не менее 10 метров. При использовании в комнате внутри помещения от первой лампочки до розетки электрической не менее 1,5 метра. Это требование технического регламента, и оно должно соблюдаться. Если вы видите, что там маленький проводок, сразу же откладывать данную продукцию и не использовать ее вообще. Особливо небезпечним є застосування піротехнічних засобів. Їх реалізується у торговельній мережі дуже велика кількість різних виробників. Тож під час купівлі такого товару потрібно обов'язково перевіряти наявність інструкції, де вказано, як користуватись фейерверком. І головне, має бути інформація про те, які ваші дії у разі виникнення пожежі або будь-якої нестандартної ситуації. Якщо такої інформації немає на товарі, в жодному разі його не купуйте. Світлана Піцан, Ігор Пєченко, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». У селі Благодатному Скадовського району учні місцевої школи пройшли посвяту в козачата. Члени Херсонського козацького коша привезли з собою також цікаву лекцію про давні бойові мистецтва нашого народу. Ставши на одне коліно, діти дали обітницю слідувати заповідям предків, берегти честь, любити та поважати рідну державу. Пробуваючи на цій святій землі, политою козацькою кров'ю, даю урочисту обітницю козака. Даю урочисту обітницю козака. Вірного сина і вірної доньки. Вірного сина і вірної доньки. Своєї милої вітчизни. Своєї милої вітчизни. Тому що відчуваю. Тому що відчуваю. Славу та звитягу козацьку. Затамувавши подих, школярі підходять, цілують прапор та слухають мудрі настанови старших козаків. Хлопці отримують 3 рази батяжком по спині. Після, сказавши дякую батьку за науку, отримують грамоти, згідно з якими вони тепер належать до козацької громади. Щоправда, в силу свого віку є лише джурами. Найбільше мені сьогодні сподобалось на присвяті те, як всі дружно виходили, цілували прапор, клали лоб до шаблі і ще ми отримали ось такі козацькі грамоти. Які обов'язки козачка, на твою думку? Не зраджувати рідної держави, також шанувати рідних та допомагати близьким. Цікавою була розповідь про бойові мистецтва, засновані на досвіді наших предків. Прислухаючись і спостерігаючи за яким, можна навчитися терпінню та кмітливості. Без гарної бази знань, які дають у школі, неможливо грамотно і без складнощі вийти переможцем не лише з двобою, а й з інших життєвих ситуацій, говорять козаки. Навчання і ще раз навчання. Це все якраз за наблюдениями, за
нашим украинским хозяйством, культурой, фермерством, как люди грузили, как люди косили, как люди носили и как они жили. И вот оттуда подсматривая, переводя это в режим спортивного действия, рукопашного боя, появляется настоящая боевая подготовка. Нам сьогодні розповідали, як треба простим мітлою можна битися. Окрім церемонії посвяти, юним джурам подарували і спеціальні значки. Та їх отримали не лише учні Благодатинської школи. Побували члени КОША і в селах Миколаївка та Петропавлівка. Учні цих шкіл вже прийняли козацьку обітницю. Тих з них, хто підтягнувся у навчанні та зразково поводився, нагородили значками. Я почала стала українкою і пишаюся собою. Так. А що має? Ти зараз маленька, які в тебе є обов'язки? Допомагати батькам, вчитися і служити Україні. В моїй родині козаками були прадід, дід і Вася. Головне, що намагаються донести до дітей, це достойно поводитись, поважати і любити батьків, рідну країну, допомагати ближнім своїм та старанно навчатися як шкільним наукам, так і складній науці бути людиною. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». Колекція Херсонського художнього музею поповнилась трьома новими іконами. Вони представлені в експозиції «Моя молитва, нехай лине», що відкрилась до різдвяних свят. Репортаж Світлани Піцан. В експозиції представлено 40 творів іконопису кінця 17-го, початку 20-го століття. Цей вид мистецтва набув найбільшого розповсюдження у православ'ї як один з провідних жанрів живопису і має свої особливості. Майстри вчилися на високих взірцях візантійського іконопису, переймаючи досвід, естетичні та художні канони. І поповнення колекції Херсонського художнього музею трьома іконами 19 століття – це значна подія у мистецькому житті нашого міста. Експертний фонд при Міністерстві культури передав нам на хранення три ікони, дві з них, які ми можемо бачити в діючій вже виставці. Ікони обі датовані 19 віком, одна з них називається «Преображення Господнє». В принципі, доволі класична форма ікони, видержана определенне кількість фігур, але написано, скоріше всього, путешествуючим іконописцем. А вторая икона – это «Моление о чаше». Этот сюжет возникает уже в конце XIX века, немало под влиянием западноевропейской религиозной живописи, и являет нам сюжет последней молитвы Христа перед взятием под стражу, так называемая молитва в Гефсиманском саду. Релігійний зміст ікон визначив не тільки строго канонізований характер зображення, а й вироблення своєрідної системи прийомів. Для них характерне умовно-площинне трактування зображення, ритмічність строгої композиції, виразність кольору і лінії. Найдавніша ікона, що експонується на виставці – Богородиця Одегітрія. Це храмова ікона, яку ми датуємо різним періодом. Чому так склалося? Тому що сама доска датується 17 віком. А последний красочный слой на иконе – это уже начало 20 века. С 17 по 20 век икону несколько раз поновляли. То есть, в принципе, иконописцы, сохраняя первоначальный образ, наносили через 80-100 лет следующий красочный слой. На виставці «Моя молитва, нехай лине» є і ікони суто українські. Вони значно відрізняються від канонічних православних ікон, демонструють прагнення митців знайти власний стиль, спираючись на могутній пласт народних естетичних уявлень. Українська ікона завжди була декоративна ікона, немножко так даже ходила, шла в разночин з класичним каноном іконописним. Тим не менше, вона така більш життєва, більш близька до життєвої дійсності, більш декоративна. Ознайомитися з новими іконами у колекції художнього музею можна на виставці «Моя молитва, нехай лине». Світлана Піцан, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Два найкращі тенісисти Херсонщини – Владислав Городинський з обласного центру та Марко Ніколюк з Нової Каховки – зіграли для вболівальників показовий матч. Окрім спортивної складової, ця товариська зустріч мала і благодійну мету. Подробиці у сюжеті Максима Лозового.
Марко Ніколюк з Нової Каховки у серпні цього року виграв чемпіонат України з тенісу серед дорослих у парному розряді. Ця перемога принесла 17-річному юнакові звання майстра спорту України. Такий же спортивний розряд має і херсонець Владислав Городинський, який разом із представницею Каховки Юлією Стародубцевою у 2015 році тріумфував на чемпіонаті України в міксті. Тож виникла ідея організувати показовий матч між двома найсильнішими тенісистами Херсонщини та ще й з благодійною метою – зібрати кошти для реабілітаційного центру онкохворих дітей при Херсонській міській клінічній лікарні імені Лучанського. Це особий турнір, який сьогодні пройде з нашими чемпіонами, які згодилися цей матч посвятити такій благотворительності, такій темі, яку ми пропонуємо сьогодні допомогти нашему Херсонскому реабілітаційному центру онкобольних дітей. Це при больниці Лучанського, от шестиэтажка, ми знаємо її так. Це унікальні реабілітаційні центри, коли ті діти, які залишились живі після хімії чи якоїсь іншої операції, ними займаються вже спеціально. Це унікальний центр, тому що такий єдиний поки в Україні. Є ще в нескольких містах починають. Но мы хотим, чтобы эти 62 ребенка, которые стоят на учете, они почувствовали нашу теплоту. А наш матч, он такой, на самом деле, этот спорт красивый, эффектный. Этот спорт очень важный и для того, чтобы мы могли физическую поддерживать свою форму. И красиво, когда мы наблюдаем, как ребята, спортсмены и нас втягивают в этот спорт. Хотелось бы, чтобы в Херсоні він був популярним, щоб багато таких було залів, багато спортсменів, щоб наші діти підтягувались до такому красивому і приємному спорту. Вам желаємо удачі, ще більше побід, а нам участвувати в цих процесах. Спасибо. Сам матч, попри товариський статус, видався напруженим. Хлопці показали усі свої уміння і в результаті видовищного протистояння Владислав Городинський цього разу був кращий. Перемога в двох сетах 7-6, 7-6. Моему папе позвонил папа Владика Родинского, предложил сыграть матч. Ну, мне как бы мне такое нужно, потому что, в принципе, в Каховке нету таких спаррингов, чтобы я мог там каждый день становиться играть. В основном мальчики в моей группе младше меня, один на три, на два года, то есть мне не хватает спарринга. А так, если я так с Владом хотя бы иногда буду играть, мне очень будет полезно. Теннис сейчас в Херсоне профессиональный, его нет почти. Вот я и Марик, это вот в Херсонской области, наверное, два игрока, которые могут показывать какие-то результаты. И самое неприятное, что мы находимся относительно далеко друг от друга и не можем вместе, например, тренироваться или выступать. Присутні на показовому благодійному матчі зібрали для онкохворих дітей 2000 гривень. Максим Лозовий, Роман Царьов, телеканал «Скіфія». Давайте будемо робити побільше в житті добрих справ. На цьому все. Хай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність без опадів, вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9, вдень 10-15 градусів тепла, по місту вночі 6-8, вдень 11-13 градусів вище нуля.